Східниця. Це риночок. Такі ялиночки. Бачите, це автомобільчик, він везе до 5-зіркового готелю сини і доньки. До речі, на черкаських номерах цікавий автомобіль. А ми піднімемося, підемося пішки. Східниця. Як доїхати зі Східниці? В Східницю, напевно, всі знають. Їдеться на власному автомобілі, можна їхати на автобусі зі Львова, можна доїхати на потязі до Трускавця і з Трускавця їхати вже в Східницю на автобусі. Східниця – це дуже гарний варіант відпочинку. Зараз ми піднімаємось на гору, де знаходиться 5-зірковий готель «Сини доньки». 4-зірковий внизу, він частіше ми був в кадрі. До 5-зіркового ми якось рідше піднімалися, але в нас теж є відео. Тоді ще електромобілі їздили. Зараз бачили, звичайний автобус їде. Тоді було трошки інакше. Але можна цю відстань подолати і пішки. Такою гарною стежкою йдеться. Викладена бруківочка. Коли почуваєте в Східниці, поруч можна подивитися багато цікавого. Що є цікаво поруч з Східницею? Ну, перше, це Трускавець. Автобусом доїжджає Трускавця, дивиться Трускавець. Але зі Східниці обов'язково поїхати, напевно, у Урич. Подивитися Тустань. Давня фортеця. Можна самому поїхати, можна екскурсію придбати. Скелі. Інші цікавинки. Можна поїхати на Карпатське море. Це їдеться теж так на Урич, далі під Городці, Сопіт. І не заїжджаєте в сам Сопіт, направо доїжджає до Карпатського моря. Водоспади. В самій Східниці є невеличкий водоспад, 4 копитця. Це вулиця Богдана Хмельницького, там доїдете до річки, його видно, він невеличкий. Борислав можна поїхати. Мориславі, водоспад. Це якщо ми за тим водоспадів кажемо. І є водоспади Сопіт в Сопоті, Лазна і в Лазному. Всі ці об'єкти в нас є на відео. Можна побачити, як воно виглядає, можна знайти, подивитися, уявити собі, як воно є. А якщо ми вже згадали Борислав, то Бориславі, як будете, обов'язково варто відвідати Буковиці. Витяг, лижний курорт. Ресторанчик на вершині. А бачите, це напевно чи не вперше ми бачимо, що хтось на санчатах катається. Бо якось приїжджали в Східницю, сніг, холодно, а людей на санчатах не було. З цікавого. Було в нас відео, а від готелю на вершині. І теж я там щось сказав. За той автомобільчик і охоронець. Через кілька місяців побачив відео, охоронець, який був у нас в кадрі, побачив то відео і навіть прокоментував то відео. Так що завжди цікаво, приємно, коли людина себе знайде в нас на відео, потім коментує. Але зазвичай люди радіють, коли бачать себе на відео у нас. А, до речі, теж глядачі підмітили, вже нам розповідали, що якщо побачити в нас себе на відео, ну не знати, а так дивишся, випадково побачив, то можна згадувати бажання, і бажання збудеться. А, такий варіант.
бачив, в Східниці зима триває. В цю пору, в Трускавці вже, так, в Трускавці, у Львові вже все розтало, а тут. Тут зима у розпалі. А, трошки. Збільшимо темп підйому. Справді найшвидше я піднімався за 12 хвилин. Але. Є але. Сьогодні слизько. А я сьогодні проводився відеозйомка. Тому воно не так. Не так швидко можна йти. Гарна, дуже гарна природа. Ялини. Листяні дерева. Ну і це такий гарний маршрут для прогулянок. Що автомобілі тут не їздять. Тут їздить тільки той мікроавтобус, який підвозить людей до готелю. Дуже чисте, дуже таке прозоре, насичене киснем повітря. Де ж питання, де в Східниці краще зупинятися? Питання, яке не має однозначної відповіді. Би сказати, то хто як більше любить? Що, звичайно, є гроші і ви любите, щоб все було на місці. Вибирайте 5-зірковий готель, 4-зірковий. Ну, з таких адекватних, то ті самі сини і доньки, 5-зіркові, 4-зіркові. Діана або Київська Русь. Ціни в них міняються регулярно. Ціни озвучувати не буде, ну це орієнтується від 2,5 тисяч гривень за добу. Ці готелі пропонують заодно і харчування. У них є спа, басейни. Бачите, у тому готелі на горі, що ми йдемо, там навіть аквапарки. Але в той же час в Східниці є купа кафе, то можна зупинитися або в міні-готелі, або зняти десь в приватному секторі житло і зупинитися в міні-готельчику. Ходити, харчуватися. Непоганий варіант. З переваг ви ні до чого не прив'язані. Хочете їсти в тому кафе, хочете їсти в іншому кафе. В якому кафе хочете, в такому їсти. Ой, яка гарна ялиночка. А що там, знайомий один відпочивав, каже, був в 5-зірковому готелі, але, знаєте, каже, на третій день їхня їжа починає набридати, хоча вона і є, і вибір широкий. А кому не набридне, то все-таки краще брати, щоб все було разом, все було на місці. Тож ще раз кажу, хто як більше любить. Та, якраз їде зараз цей автобусик, який возить людей. Єдиний транспорт, який тут є, це оцей автобус. Продовжуємо роду гори, так от я розповідав. Ну, житло є. В приватному секторі, ну, напевно, від 400 гривень, так як цю пору, напевно, по 300 вже нема. Тобто я так переглядав ціни, по 300 я ще нічого не бачив. За 400 це кімната. Іноді кімната може бути з кухнею. Оце, як би сказати, перевага перед готелями і перед навіть як більш зірковими готелями. Є кухня, є чайник, є мінімальна зона, може собі приготувати їсти. Хто навпаки не хоче, щоб готувати? Ну, тільки готель. Тільки все включено. О, інклюзив, то для вас. Можливо, на які гроші розраховуєте, бо я знаю, у нас серед глядачів різні. Є такі, для яких 5 тисяч за добу – це недорого. А є такі, для яких 500 гривень за добу – це дорого.
Якщо щось більш конкретне, цікаво почути, не стидайтесь, не стидайтесь ставити питання. Питайте. Лайкайте відео. Насправді мені лайки таке. То, що ви лайкнете відео, ви зробите хорошу справу, перш за все, для себе. То, що лайкнете відео, вам підтягну нові відео з більшою ймовірністю. І іншим людям покаже цю красу. А краса справді. А, знову озирнемося. Дивіться, гарно. І продовжуємо підйом на горку. А так от, тут є аквапарк. В цьому готелі, до якого ми піднімаємось. Теоретично, люди, які тут не проживають, можуть ним користуватися. А на практиці буває по-різному. Це залежить, звичайно, від заповненості готелю. Літом бувають різні ситуації. Знаю, що бували ситуації, що влітку люди скаржились на те, що не могли потрапити. В іншу пору року я не пам'ятаю таких скарг, щоб хтось не міг сюди потрапити в аквапарк. Ну і що ще, східниці. Якщо зупинятись, як ще можна обрати житло? Ну, тобто, що ще може стати одним з факторів, де краще обрати житло? Ви подивіться, на яке ви джерело будете ходити. Чи до яких джерел двох. Ну, знову ж таки, воду пити за призначенням лікаря. Дивиться, яке джерело. І ближче до того джерела підшукуйте житло. Бо ж розумієте, треба буде ходити щодня на воду пити. Це якщо ви їдете воду пити. Хто навпаки хоче ходити і мати мотивацію більше проходити, може навпаки собі далі від джерела знайти. І буде знати, що він точно зато пройде цей кілометр чи два на день, коли він буде ходити до джерела. Але можна в східницю їхати і не пити воду. Тут гарно, можна просто гуляти, насолоджуватися цими фантастичними краєвидами. Маєте гарну взимку, гарну влітку, гарну в будь-яку пору року. Там, до речі, є дуже і дуже багато відео в східниці. Ну, напевно, вже понад 150. Я так дивився, останнім часом треба просто навести порядок списком відтворення східниці. Фактично, ми всю східницю перейшли. У нас і джерела східниці є на відео. Знову ж, кому цікаво знайти їх місце знаходження. Легко можна це зробити за допомогою наших відео. Ну, і основні прогулянкові маршрути в нас є в східниці. О, не пам'ятаю, чи казав на початку відео, мабуть, пропустив. Поруч знаходиться новий кропивник. Саме через новий кропивник, зокрема, ну, набагато де тече. Річка Стрий тече через новий кропивник. Там є пляж. Тобто, хто хоче так, щоб була можливість відпочивати влітку біля води, в східниці їхати, ну, 5-7 хвилин на автомобілі в східниці їхати до цього, до кропивника, до цього пляжа. Я пішки ходив, можна пішки ходити. Тож, хто як полюбляє. Поруч рибник знаходиться, в рибнику. В рибнику є той загальновідомий оглядовий майданчик на Карпатські гори. Він теж у нас є на відео. Є види з нього. Можна подивитися, побачити, яка краса там. А ми, бачите, продовжуємо йти до п'ятизіркового готелю сина і доньки. Вже зараз ще трошки, його вже буде видно на вершині. Так, його вже видно, от. Він з'являється в кадрі.
А, 2-3 хвилини буде біля самого готелю вже. Гарно, гарно, дуже гарно. Ну і ми можемо вже вам сказати, що від ринку. А й дороги на Борислав, яка йде. Відповідно, в один бік на турку, в інший цієї дороги. Якщо без поспіху повертатись. Без поспіху підйом забере 20 хвилин у вас на готельчик, якщо маєте бажання таку прогулянку зробити. О, то ми розповідали, є в нас різні відео зі східниці в будь-яку пору року. Літні, весняні, осінні, зимові, починаючи. З 2020 року. Ну так, щоб регулярно там. До того більш-менш не дуже регулярно були відео. Переглядайте відео. А ще краще, якщо наші відео надихнуть вас на подорожі. У нас канал про прекрасне, про подорожі. Про красу. В найширшому розумінні цього слова. А за деревами вже видно приміщення готелю. Ліворуч новозбудований корпус. Колись його не було раніше. Чекав, був тільки той корпус, ми прямо бачимо. Це до теми, як хтось каже. В східниці нема будинків більше за 5 поверхів. Ага. Ви не бачили цей готель. Знову ялиночки. Та дуже, тут дуже-дуже гарно. Зустрічаємо ту саму маму з дитиною, я розумію. Вниз з'їжджає з донькою на санчатах, а потім нагору, що піднімається на автобусі, бачите, яка є можливість. Піднімається нагору. А, льтаночки. Це кафе його готелі. Та, можна так, бачите, спускатися вниз пішки на саночках, а нагору вже підніматися. А, копар там правіший.